Мамко моя, перебач, тяжко чутиме твій плач, позирав у твої очі, виджу в них безсонні ночі. Мамко моя, як біруєш, знав, що не раз бідуєш, де береш у собі сили, ба які то треба жили. Мамко моя, як ти горна, кулько раз встала голодна, то от себе санувала, шутко нам, за нас не збала. Мамко моя дорогенька, найби збала здоровенька, нам життя подарувала, діточками застарала. Мамко моя золотенька, час минув, і то старенька себе в шутку нам давала, гріхи наші не забрала. Мамко моя солоденька, вускла наша черешенька, стара хижа заблупила, то от землі засхилила. Мамко моя, час тя точить, віхор вдувать і дощ мочить, сило в чорному кестемані, стоїш в старому вігані. Мамко моя, як се маєш, нас із чужиною чекаєш, ні з ким ти заговорити, нікому тепло вділити. Мамко моя, лемся трим, нас понесло так і дим, полетіли ми з гнізда, в хижі без дітей біда. Мамко моя, утри очі, не чекай нас вонь до ночі, кожний день не натягайся, прийдене, не роз'їдайся. Мамко моя, дай мені руку, хочу одогнати муку із душі, із серця твого, дорога та нам небо. Мамко моя, твоя сила у життя нам путь стерила, паду на коліна перед тобою, стареньку мамку дорогу. Мамко моя, сядь, спочинь, бо догорить же вогінь, я хочу дяку тобі повісти і тихо біля тебе сісти. Мамко моя, не журися, за дітей за нас молися, бо на рук на роство гріло нас твоє тепло. Мамко моя, вже спочинь, наклади в шпарі гінь, в синьок лампу ж запали, без ми путь дому найшли. Мамко моя, сокотися, прийдене, там не журися, хоч пішник зарус траву, путь дому я не забув. Мамко моя, не збанув, сперед тебе винним чув, дітьми спати не давали, вуросли, життя добрали. Мамко моя, твої очі видять нас крізь мур ночі, серце кожний крок нас чує, нам душа добро вінчує. Мамко моя, нас учуй, знав тяжко ти самуй, і береза того полю, віхром трепле твою долю. Мамко моя, день минає, сонце за хлівом сідає, нас дочекай, мов пути, завтра маємо прийти. Хочуся од мамці притулити, доброту її велику і святу, та й воду у справу пити, як із далеких вернуся світ.